Сьогодні всім людям хочу розказати про свій котел. Твердопаливний довгогоріння. Судар 15. Горить от палю от такими дровами. Правда, ці дрова мокрі. Горять не дуже. Горять приблизно годин 8-9. Якщо дрова сухі, хороші, акація, горить 14. Тепла хватає за голову. Принцип такий: чим сухіші дрова, чим твердіша порода, тим довше горить і краще. Кажуть, що димир, кипить, у мене тут віддільне приміщення прибудоване. Байдуже. Для того, щоб підкинути дрова, я просто-напросто збиваю котел, закидаю, закривається знизу заглушка. Відкриваєш потихеньку. І нічого тут нікуди не димить. От так він горить приблизно. Закладаєш дровами. Такий грубий. У мене різні. Рубати ліноються, то вони грубі. Великі дрова. На даний момент це шовковиця. Дуже мокра, хто знає. Влагу дуже погано віддає. Тому горить годин 9, повна закладка 10. Ну, будинок не утеплений в селі. Так що мені вистачає. А горить, я кажу, все. Пірса. Вугля не пробував, не знаю, не можу казати. От так до повного закладаю. Довольний. Третій сезонний брав в магазині. Все прийшло в комплекті. Ось. Я доволен на всі 100. Зв'язаний він в систему. Проста система. Самотьоком. І поставлений насос через реле. Як немає світла, то сам собі горить. Як світло є, відрегулюваний на 50 градусів, включається насос.